сніг. Суха сипуча потерть. Паде розгойданий каскад із висі, рине низом, потім стовпом розвихреним назад. Увись, у вири коловерті. Все зрушилося. 100 стихій без суходолу, світ без тверді. Сипка безодня, і ти у ній, підвищеній, невагомій. А може все те тільки сон, і є десь сонце, зелень, гомін, грозою скресаний озон? Немає. Безмірі космічнім нерозмежовано злились земля із небом, день із ніччю, безодній низ розверзла вись.